Після 6 років перерви через війну відновив роботу Сирійський національний музей у Дамаску. Віднині частина унікальної колекції знову представлена відвідувачам. Урочиста церемонія відкриття відбулася напередодні. Головними експонатами стали фрески 2-го століття, текстиль із центральної Пальміри і статуї давньогрецької богині перемоги з півдня. Нагадаю, всесвітньо відомий музей припинив працювати у 2012 році, щоб убезпечити його зібрання, більшу частину колекції евакуювали та зберігали у таємних місцях.